У радника голови Ради оборони міста Олександра Пискуна сьогодні важлива подія. У лікарні він зустрічається з бійцем тероборони Кирилом Савицьким. Наразі він одужує після складної операції. У нього була проблема з суглобом. І Олександр Вілкул проплатив коштовний протез виробництва Німеччини. Зробив операцію, ну, як бачимо, вже на ногах. Не бігає, але, можливо, будемо сподіватися, що буде бігати. Кирил не бажає залишати військову службу, бажає продовжити свою військову службу. Кирило Савицький розповідає, ні службу під Авдіївкою. У мене були дуже великі проблеми з тим, щоб прооперувати мені ногу та змінити та застегнувати суглоб. Але в цьому мені допоміг Олександр Валерійович Піскун. Він зміг, так сказати, посприяти тому, щоб мене поклали у лікарню, мене поклали та успішно прооперували. Також я дуже дякую Олександру Юрійовичу Вілкулу за те, що допоміг проспонсорувати, якби проплатити фінансово цю операцію, цей протез. І, звичайно, благодарен своєму лікарю Щербакову Дмитру Євгеновичу, що він зробив якісно цю операцію, та далі я зможу ходити вже повноцінно після реабілітації. Ну, я дуже вдячний місту, що так от допомогли мені. Досвідчений хірург Дмитро Щербаков ділиться. Операція, яку провели Кирилу, ефективна, втім дороговартісна. Цей імплант дуже дорогий. Він має керамічну пару тертя, кульшовий суглоб, а також, ну, достатньо дороге покриття і брендова фірма. Ну, зараз я так розумію, що він задоволений і імплантом, і, ну, і самою операцією. Все на нас у всіх одна мета – це перемога і як мета – це мир, мир в нашій країні, в нашій державі. Що хлопці, які воюють, вони, я так розумію, мають бажання вже займатися мирними справами. Ну, по-перше, треба перемогти ворога. Олександр Пискун подякував медперсоналу лікарні за професійність. Запевнив, для Ради оборони міста питання підтримки захисників пріоритетні. Кривий Ріг є лідером і зразком для інших міст нашої країни в питаннях допомоги військовослужбовцям, в питаннях підтримки наших військових частин. Це слова заступника начальника військової адміністрації Дніпропетровської області. Саме це він зазначив під час відкриття програми «Я волонтер» в нашому ЦНАПі «Віза». У нас дуже велика програма, обширна програма допомоги військовим і військовослужбовцям. Я це знаю особисто як військовослужбовець, як ветеран, яку допомогу місто надає для ветеранів. Також володію інформацією як депутат міської ради. Місто і Рада оборони допомагає військовим частинам. Місто з 2014 року підтримало всі наші підрозділи, Національна гвардія Збройних сил України. Після початку повномасштабного вторгнення допомога міста і Ради оборони складає 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Це дуже величезна сума і це приклад для інших міст області для підтримки наших військових частин. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.